Відтепер воїни антитерористичної операції можуть отримувати психологічну допомогу анонімно. На Миколаївщині працюватиме кімната реабілітації для демобілізованих бійців. В новому центрі створені всі умови. Є місця для сну, забракано мальовничий берег Південного Бугу. Волонтери впевнені, що більшість із тих, хто має проблеми, просто соромляться звернутися по допомогу. А тут спеціалісти не задаватимуть зайвих питань. Чоловік прийде, ми йому зможемо определити його проблему і як-то з нею працювати. Лучше прийти і спілкуватися з психологом, ніж лічитися у психіатра. Євген Воробйов допомагає нашим хлопцям в зоні АТО з 2014 року. Винаходи чоловіка не раз ставали в нагоді хлопцям на передовій. Він створив великий багатофункціональний бак для зігріву бійців та приготування їжі в польових умовах. Часто спілкуючись з вояками, стикається із проблемою психічного перенавантаження хлопців. Саме для них і створено центр реабілітації. Все зробив власним коштом та за допомогою міської ради національних товариств. Ну, во-первых, я об'єднався всім національностям вокруг доброї, хорошої ідеї. Второе, дає можливість нам, як національним обществам Миколаївщини, оказувати пряму допомогу і підтримку учасникам АТО і всім громадянам Миколаєва. Відзначили необхідність такої кімнати і морські піхотинці. Хлопці розповіли, що незабаром привезуть сюди своїх товаришів. Психологічна допомога спеціалістів та відпочинок на свіжому повітрі піде їм на користь. Сподіваються на подальший розвиток проекту. Для начальної стадії це удобно. Ну, будемо сподіватися, що в дальнейшем поміщення буде більше, спеціалістів буде теж намного більше. Щоб потрапити до центру, досить просто зв'язатися з представниками проекту «Волонтерський рух Милосердя». Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.